Про Крим далі поговоримо і довідаємося, що ж насправді коїлося вночі на окупованому півострові. Член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв з нами на зв'язку. Пане Ескендере, вітаю вас. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Що кажуть ваші джерела? Як виглядала ця ніч у Криму? Чи справді аж понад 40 безпілотників летіли? Ну, що стосується 40 безпілотників, в першу чергу більш уточнюю інформацію, це 42 безпілотники, як надають окупаційні засоби масової інформації або джерела. А із 42 вони знищили 3 БПЛА, а 33 вони, скажімо так, зупинили за допомогою РЕБ, тобто радіоелектронної безпеки. Що стосується нашої інформації, яку ми маємо, ну, ми уточнюємо, тому що зараз ще ранок. Ну, в першу чергу були чутні вибухи в Сакському районі, були чутні вибухи в Сімферополі, в Сімферопольському районі. Тобто, якщо ми говоримо про Саки, це якраз таки Новофедорівка, там оце такі міста. Що стосується Сімферополя, Сімферопольського району, то якраз таки в напрямі до Перевального. Я хочу нагадати про те, що в Перевальному знаходиться велика військова частина і там полігон. І ще в українські часи він був дуже такий, ну, скажімо, ефективний і в робочому стані. А що стосується наступних вибухів, були чутні вибухи в Севастополі, Казача бухта. Казача бухта, там, де розташований воєнно-морський флот російський. І були також чутні вибухи в Бахчисарайському районі біля села Берегове. Це єдине село, ну не єдине, а це та частина, яка виходить на море. Тобто наші джерела підтверджують такі вибухи, які відбувалися вночі сьогодні в Криму. Тобто є певні сумніви в ефективності російської протиповітряної оборони, але я думаю, що продовження будемо дізнаватись більше. Ну, будемо дізнаватися більше. Я вам скажу про те, що вони почали в тому числі говорити там, де були вибухи, які я перечислив. Вони в тому числі починають говорити, що це були заплановані ліквідація зброї з часів Другої світової війни. І зараз вони для того, щоб це, ну, спростовувати оці ці події, вони постійно говорять і надають такий от графік от таких, ну, ліквідувань, скажімо. Тобто я не розумію, чому вдруг в 23 роки, коли контролювала повністю Україна, у нас дійсно були такі випадки, коли знаходили зброю з часів Другої світової війни і ліквідовували, але це було дуже рідко. А зараз ми бачимо, що чуть ли не кожен день і в цих містах, де частіше відбуваються вибухи. Це мається на увазі якраз таки Кіровський район, це Сімферопольський район, Севастополь і Саки. Тобто, в тому числі Октябрьський, це Красногвардійський район. Таким чином вони, ну, надають часи, а потім, ну, якщо люди ж як, вони прочитали або отримали інформацію, що будуть якісь там навчання, а то або буде ліквідація зброї з часів Другої світової війни, і як вони там почули, щоб були більш заспокоєні. Це маніпуляція, якою користується російська окупаційна влада. Щодо висадки українських військових з головного управління розвідки в Криму, наскільки застали зненацька окупантів? Що зараз ваші джерела кажуть про цю ситуацію? Наскільки є там переполох? В першу чергу я хочу сказати, як відреагували окупанти, окупаційні ЗМІ. Вони надали інформацію, що були ДРГ Збройних сил України, що вони були знищені, тобто там дають різні цифри від 10 до 20 осіб, але вони надають інформацію, що були дві надувні лодки і всі ці ДРГ Збройних сил України, вони були повністю знищені. Таким чином вони намагаються продемонструвати, що дуже там активно відреагували там Збройні сили Російської Федерації. Що стосується інших істочників, які ми в тому числі, не інших, а істочників джерел з нашого боку, з українського, ми намагаємося також розповсюджувати для того, щоб в Криму більше розуміли, що насправді відбувається. Ми надаємо інформацію з наших офіційних джерел і говоримо про те, що успішно наші висадилися. Це говорить про те, що оборона Росії не ефективна. Є, скажімо, ну такі діри, куди можуть висадитися наші
ДРГ, це говорить про те, що при наступі, контрнаступі, все це буде використано. Тому, ну, як реагують самі люди? Я в першу чергу хочу звернути увагу на те, що дійсно є декілька категорій. Ну, в першу чергу, якщо ми візьмемо колаборантів, то заможні колаборанти вже давно придбали житло в Краснодарському краї. І, кстати, я хочу нагадати про те, що зараз дуже багато реклами про житло в Краснодарському краї. Прямо це говорить, це такий індикатор, який нам дозволяє робити висновки, що реклама там, де є попит. Тобто в Криму є попит на житло в Краснодарському краї. Що стосується от іншої категорії, це незаможні, бідні частини населення і колаборантські, різки яких або беруть участь в так званому СВО, тобто воюють проти України, є злочинцями, або вже є загиблі. І от вони у них немає можливості купувати житло, і вони будуть залишатися в Криму. І от що з ними будемо робити в майбутньому, це для нас дуже така велика проблема буде. Що стосується наших співвітчизників проукраїнських, то також є різні категорії. Ну, в першу чергу, перша категорія, коли почали від'їжджати з Криму, це було пов'язано з частковою мобілізацією. Кстати, я хочу надати інформацію, що за нашу інсайдерську інформацію, вони знову почали мобілізацію, і у них є план, тобто от по всій Росії мобілізація, в тому числі і в окупованому Криму. І в Криму у них, скажімо, план 1000 осіб мобілізувати і 2000 мобілізувати вже в частні військові такі компанії, ну, наприклад, як Вагнер, і до виборів в Державну Думу Російської Федерації, тобто до кінця вересня. Після виборів вони посилять більш офіційно процеси такої мобілізації. Тобто ми бачимо, що вони продовжують намагатися проводити мобілізацію. Ну і наступна категорія наша, ну дійсно, наші співвітчизники чекають. І коли відбуваються такі заходи, то в них з'являється більше впевненості в тому, що Україна буде звільняти Крим. І дійсно в них такий з'являється настрій, щоб якимось чином допомогти всім цим процесам. Ми розуміємо, що окупанти посилюють і обшуки. От і вчора були чергові обшуки, і, скажімо, репресії, але люди чекають звільнення. Якщо говорити про ще одну категорію, це українське підпілля на території Криму. Які новини є від нього? Ну, що стосується українського підпілля, от якраз таки я більше говорив якраз про наших співвітчизників, які чекають, то тут намагаються все ж таки, є дві категорії, там теж підкатегорії, скажімо так, якщо ми так систематизуємо, так? Ну, перша підкатегорія – це цивільні громадяни, тобто ті, хто роблять, скажімо, такий от цивільний спротив, там з'являються там кольори українського прапору, або з'являються, ну, на день прапору в тому числі, або, скажімо, з'являються літерги, або надпис «Ліберет Крамія», там, от, або надають нам інформацію про тих, хто використовує літери Z або V, або надають нам інформацію про людей, які беруть участь в мобілізації незаконної. А що стосується, ну, скажімо, більше партизанського руху, ну, тут більше такі підготовлені люди, які знають, як що і робити. І я от по другій підкатегорії більше оцінював би не кількість, а якість того, що вони роблять, тобто результати. А ми бачимо, результати в Криму сьогодні є. Тобто ми можемо сказати, що от то підпілля, яке або партизанський рух, він є, він існує і він надає результати. Добре, і акурат вчора якраз росіяни проводили нові обшуки в домівках кримських татар. Що відомо про це? Розкажіть, будь ласка. Ну, в першу чергу, нам відомо, що проводили обшуки, були затримання, але зараз ми уточнюємо інформацію, тому що я хотів би надати більш повну інформацію, але ми отримаємо інформацію трохи пізніше, і ми обов'язково надамо повну інформацію. А то, що було обшуки у шести осіб,
представників кримськотатарського народу корінного. Це факт. Це спеціально робилося якраз на День української незалежності? Я думаю, так. Да. З одного боку, вони пов'язали з Днем української незалежності, з іншого боку, вони використовують це якраз таки, це обшуки були у родичів політв'язнів. А таким чином вони намагаються, скажімо, не залякувати цих близьких, які намагаються боротися за звільнення своїх громадян, своїх родичів. Ну і крім того, я хочу нагадати про те, що дійсно, коли ми більше і більше публічно говоримо про, і коли наші посадові особи говорять про звільнення наших співвітчизників, то дійсно окупанти намагаються якимось чином там відреагувати. Но говорити треба. Говорити про те, що порушуються права людини в Криму, це говорити необхідно. І необхідно говорити про те, що порушуються колективні права корінного кримськотатарського народу. Дякую. Член Меджлісу кримськотатарського народу Ескендер Баріїв з нами був на зв'язку.